То що, друзі, от таке я за сьогодні схімічив під час оцих блекаутів. Різці, малюнки. До речі, ще буду от такого чувака намалював, перевів. Уже то будемо різати. Ну а що робити? Світу немає, будемо різати. До речі, хто знає, це з ігри Відьмака «Вино і кров». Хто любить грати в комп'ютерні ігри. От, це тут такий козак. Я думаю, того за завтра я і теж зроблю. Так цілий день собі сижу, ріжу та і все. Щось там появилось з того світла. Пильнув, стругнув та й знов ріжу. От, того світла, звісно, небагато, але все одно якась робота та й робиться.